Як вам і обіцяли, вже зараз до вашої уваги підсумки перших 100 днів роботи уряду з перших вуст. Реанімація економіки – шанси нового уряду. В березні цього року такими заголовками рясніла преса. Шанси для реалізації реформ в новому уряді були покладені на бронзового чемпіона першого туру президентських виборів Сергія Тігіпка, якому президент запропонував посаду віце-прем'єра з питань економіки, щоб створити реформаторський імідж нового уряду. Так вважають політологи. Сергій Тігіпко народився 13 лютого 1960 року. З 1997 року віце-прем'єр-міністр України з питань економіки. Період 97 до 2001 року був заступником голови Державної комісії з проведення в Україні адміністративної реформи, членом Вищої економічної ради президента України. З 99 року міністр економіки України. З 2000 року народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів і банківської діяльності. З 2002 року голова Національного банку України. З 2005 голова правління фінансово-промислової групи ТАСС. Кандидат економічних наук, кавалер ордену Почесного легіону. Одружений, батька чотирьох дітей. З березня 2010 року обіцяли прем'єр-міністра України в уряді Миколи Азарова. Отже, далі до вашої уваги ексклюзивне інтерв'ю з Сергієм Тігіпком. Сергій Леонідович, доброго ранку. Доброго ранку. Якщо дозволите, давайте так у минуле повернемось. Да? В березні президент України вас, як бронзового так, чемпіона першого туру виборів, запропонував на посаду віце-прем'єр-міністра України з питань економіки. Ви тоді погодились, скажімо так, пішли на такі свідомі ризики. Про це говорили на одному з своїх перших брифінгів. Зазначили, що все-таки на новій посаді ви зможете робити і створювати нові певні реформи, важливі для України. Але тоді зручили, скажімо так, обіцянку Віктора Януковича, що все-таки дасть зелений світ для того, щоб економічні реформи все-таки стартували в Україні. Вже можна робити якісь певні висновки. Перше, президент свою обіцянку витримав. Він дав, оприлюдив програму, яка включила дуже ліберальні зміни, які він запропонував. Частково ми теж були причетні до складання такої програми, і я можу сказати, що за останні роки нічого подібного у нас не було. Якщо президент говорить про це, то це дає можливість і в парламенті, і в Кабінеті міністрів робити це, реально робити. Тепер, що стосується робити. Я можу сказати, що багато чого от зараз ми розпочали. І можу сказати, що поки що незадовільно те, що ми прийняли, щоб вже вирішили. Але зараз, на мій погляд, будуть вирішальними практично півтора місяці. Тому що якщо ми, поки буде парламент, зможемо за ці півтора місяці прийняти те, що ми зараз над чим працюємо, то це буде надзвичайно, мені здається, добре. Перше, ми отримаємо податковий кодекс. Ми отримаємо зміни до бюджетного кодексу. Про кодифікацію податкового законодавства я чую з 98-го року. Сам в 98-му починав в цьому ж кабінеті сидячи першу роботу над тим, щоб дійсно звести всі закони, які регулюють податкове законодавство, в один кодекс. Найближчим часом президент подасть закон про зміни в ліцензуванні. 23 ліцензованих види діяльності з 78 будуть скасовані. Президент подасть два закони по технічному регулюванню. Ми ні до технічного регулювання тільки розмови, так і не доходили руки в нас ніколи. Тому вдасться це зробити. Ми відпрацювали разом зараз з Європейською комісією закон про ринок газу і закон про єдиного регулятора в комунальній сфері. Якщо ці два закони будуть прийняті, то я можу сказати, що ми можемо отримувати колосальні інвестиції і в видобуток газу і нафти, і в комунальну сферу. Сергій Іванович, ми бачимо перспективи такі достатньо серйозні, такі поставили для себе і команда Віктора Януковича, і ви, зокрема, як урядовець, да, в уряді Миколи Яновича Азарова. Ви для себе на посаді для початку ставили першочерговим завданням, це все-таки збалансування бюджету, подолання його дефіциту, да, залучення інвесторів в українську економіку і реанімування банківського сектору. Ну, днями ви зазначили, що, на жаль, дефіцит бюджету ще поки що залишається дуже високим, да, і так 5,3%. Янукович же зазначив, що все-таки в 2010 році цей показник буде нижчим, ніж закладений у законі про держбюджет. Нас хотілося почути, найближчим часом все-таки будете знову таку, що так говорити, ставку цю знижувати? Яким чином це можна зробити, які механізми? Ми будемо приймати відповідні рішення для того, щоб ввійти в 6% дефіциту бюджету разом з дефіцитом бюджету «Нафтогазу».
Тобто дефіцит бюджету, зведеного бюджету держави і Нафтогазу повинен разом скласти 6%. Якщо це нам вдасться зробити, то ми будемо мати програму з Міжнародним валютним фондом. На цей час це для нас надзвичайно важливо, тому що в світі, в економіці світової достатньо бурхлива ситуація. Інвестори дуже уважно слідкують за кожним кроком, за кожним повідомленням Міжнародного валютного фонду. Залишити зараз країну один на один в ситуації такої, без підтримки міжнародних фінансових організацій, неможливо. Що потрібно робити? Нам потрібно буде збалансувати бюджет Нафтогазу таким чином, щоб ця компанія у 2011 році була беззбитковою, була прибутковою. І це абсолютно можливо зробити. Ця організація повинна нам платити податок на прибуток будь-який, серйозний, а не те, що вона, щоб мала дефіцити бюджету в 1% ВВП. 1% ВВП – це 10 мільярдів приблизно гривень. І ми повинні працювати з пенсійною системою. І я можу сказати, що сьогодні вона у нас одна з самих витратних по відношенню до ВВП. Ми маємо приблизно 18% ВВП, це обсяг пенсійного фонду. Це один з самих великих в світі. І тим не менше, нам не вистачає приблизно по цьому року 29 мільярдів, це його дефіцит пенсійного фонду. Тому у нас там ще ціла низка рішень, які можуть дати можливість нам поступово це збалансувати. Сергій Леонідович, давайте ще одна така важлива тема. Ви запропонували змінити філософію відносин між владою і бізнесом. Як ви гадаєте, оце філософія? Що може відбутися, яким чином це таке? І як раніше тоді було, якщо треба змінити філософію відносин? Яку раніше вона була, якщо ви закликаєте її негайно змінити? Щоб я відніс до зміни філософії стосунків, ми повинні розуміти, що практично весь державний апарат фінансується тими, хто заробляє гроші – бізнесом. Державні підприємства, комунальні підприємства, малий, середній бізнес, великі підприємства – це платники податків. І якщо ми їх не чуємо, якщо ми ставимо їх нижче себе і ми керуємо всім і вся, то це, я можу сказати, приведе нас нікуди. Ми повинні чути бізнес, ми повинні з ними співпрацювати. Нормальний бізнес сам не хоче ніяких ухилень від податків. Вони хочуть прозорих, нормальних стосунків. І те, що от зараз відбувається конкретно в митниці, в податковій адміністрації, коли любою ціною забрати, видерти, що називається, з горла забрати податки, це, знову, шлях в нікуди. Тому що це можна зробити і, може, ми і збільшимо надходження, але це буде тривати 1-2 місяці. На третій місяць наш бізнес знає, що робити. Він вже бачив такі кроки. Це зразу йде.